Присяжня наша, там же тоже кладбище есть. Да. Да, есть. Есть там, здорово. Есть. Все. И как вы присяжнялись? Человек поховали. Не было близко. Не бачу. Есть, воно, воно там именно близко. Близко. Я и гриб был из подъезда. Там тоже на сум. Це на присяжня. Тут я не знаю, что зячина, что я. Да, переговорите, буде. Ну а це студія. Остап ходив в город, його зустрічали. Робив діамастер, спав в гробу п'яти. Це таке ж діамастер. У вашій програмі поки нема, ви коротко розкажіть членам комісії. Значить, коротко. Дана програма приймається для нових нафтогазових. Коротко казали. Для належного та ефективного діяльності, в тому числі представницької виконкома та ради. Як ви бачили, в програму закладені кошти для здійснення, скажімо так, відзначення почесних дат міста. До цього входять придбання подарунків, квітів, грамот, ну, всього остального, так як зараз у нас це проводиться зовсім по ринку. Крім того, ця програма передбачає навчання, обмін досвідом як посадових осіб виконавчого комітету, так і депутатів Київської міської ради. Так як на даний момент актуально стоїть питання залучення сторонніх інвестицій, на наступний рік планується певна робота щодо запрошення сюди офіційних делегацій і же з ними. Я вважаю, що без даної програми належний прийом і проведення роботи неможливо. Скільки грошей на рік? 132. Ну, якщо чесно, вже ніякого терпіння не вистачає, де цвіти взяти, десь кудись положити. Нема ж кого ні наклонити, ні підносити. Ну, ходить вже не хочеться нікого, ну це з поклонами вічно ходить. Он з перевезеннями був, але помните раніше. То той перевозчик, то той. Зараз вже ніяких проблем. Бюджеті заложено, воєнкомат дав, оплатили, все, питання немає. Нікому не должен, ні перед ким не обв'язан. Тому що то вже починається соціальна корупція. Ну, в принципі, а ми ж будемо розв'язані по той, да. Так що виноси на розгляд сесії. Так, хто за, то що проголосувати. Воно голосно. Я все запомнив. Я так. Так, все. Засідання комісії закінчується. Спасибо вам большое. Я якби знав, Юрій Володимирович. А то